Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. Сьогодні давайте поговоримо про годування кроликів хвоєю. Чи можна взагалі давати гілки ялини чи сосни кролям, щоб зміцнити їх здоров'я і прискорити швидкість набору м'язової маси? Адже в промисловому і аматорському кролівництві грубі корми є невід'ємною частиною раціону. У зимовий час гілки дерев є чудовою альтернативою зелених кормів, будучи джерелом енергії, вітамінів, добре засвоюваних кролячим організмом, мікроелементів і біологічно активних речовин. Адже грубі корми для кролика є дуже важливими. Особливості будови шлунково-кишкового тракту кроликів створюють певні проблеми з їх годуванням, змушують кролівників підбирати тільки найбільш підходящі для цих цілей корми. Практично всеїдних тварин не можна перегодовувати вуглеводами і жирами, але обов'язково потрібно додавати багаті клітковиною грубі корми. Вони дозволяють вихованцям сточувати постійно зростаючі зуби. Гілки дерев насичують організм кролика поживними речовинами, які наповнені невичерпним джерелом корисних вітамінів і мікроелементів. Вони компенсують нестачу основних кормів взимку і зменшують ризик пошкодження кліток. Для сточування зубів кролики постійно гризуть дерев'яну підлогу і прутики клітки, а при наявності в ній гілок із задоволенням переключатимуться на них. Пагони рослин є безкоштовним матеріалом, який можна завчасно заготовити. Давати кроликам гілки можна аж до появи навесні зелених кормів. Насичена протеїном і вітамінами хвоя. Ялина і сосна є справжнім джерелом вітамінів і мінеральних речовин. Поїдаючи хвою, в організмі кроликів засвоюється протеїн, а також мінеральні речовини, які зміцнюють організм. Давайте розглянемо, чи можна кролику давати хвойні гілки, як це робити правильно, в якій кількості і в яку пору року. Пагони хвойних рослин насичені великою кількістю ефірних масел, які надають їм своєрідний насичений запах. Вони можуть завдати шкоди здоров'ю ваших вихованців. Тому хвоя для кроликів корисна виключно в зимовий період, коли концентрація цих речовин різко знижується. Якщо ви збираєтеся годувати кроликів гілками сосни або ялини, то ні в якому разі не заготовляйте їх у весняно-літні місяці. Така заготовка буде марною. Кролики втрачають апетит, а їх здоров'я може серйозно погіршитися. Хвоя – це недорога і високоефективна підгодівля. Ялина і сосна припиняють виробляти ефірні олії з настанням перших холодів. Тільки після цього їх гілки можна зрізати і додавати в корм кроликів. Заготовляти соснові гілки завчасно не рекомендується. При висиханні вони втрачають частину корисних речовин. А зрізати їх з дерева можна у будь-який момент. Хоча я на зиму накриваю гілками сосни рози, для того, щоб вони не померзли під час зимових морозів. А вже під кінець лютого і березня поступово згодовую їх кроликам. Також ходжу до лісу і нарізаю гілки сосни. І виявили ось таку впавшу сосну. Мабуть, був дуже великий вітер, який її зламав. Ось там високо-високо. Бачите, як гарно всі сосни ростуть, а одної вершка немає. Ось той вершок зламаний. Вважається, що давати хвою дуже корисно, оскільки вона покращує роботу травної системи кроликів. Годування тварин
багатими вітаміном С хвойними гілками стимулює статеву охоту. Даючи їх кролиці, яка годує малюків, ви збільшите вироблення у неї молока. Молоді кролики їдять хвою з величезним задоволенням, незалежно від того, даєте ви їм ялину чи сосну. Додавання ялинових гілок в раціон робить їхнє хутро яскравим і блискучим, виключаючи авітаміноз, що супроводжується випаданням шерсті. Особливих відмінностей в тому, які вибрати хвойні гілки для кролика, не існує. Для цих цілей краще всього підходить ялина і сосна, які можна знайти у будь-якому лісі. Головне дотримуватись деяких правил вибору хвої для кроликів, а саме заготовку проводити після настання перших морозів. Знаходити ялину або сосну, що росте далеко від жвавих трас. Вибирати гілки старше дворічного віку. Голки повинні бути яскравими і слабо пахнути. Найкраще зрізати хвої стільки, щоб кроликам їх вистачило на 2-3 дня. Після того процедура повторюється. Можна принести додому і більше гілок, але в процесі висихання вони будуть втрачати корисні речовини. Перш за все, дуже корисний вітамін С. Дорослій тварині даю в день по одній гілочці приблизно 20-30 см. Незалежно від того, ялина це чи інша хвойна рослина. Запам'ятайте, що влітку хвоя шкідлива і небезпечна. Підгодовувати кроликів хвойними гілками можна тільки до початку весняного сокоруху. Голки насичуються ефірними маслами і можуть завдати тварині більше шкоди, ніж користі. Пам'ятайте, що кролики особливо неперебірливі в їжі. Їх здоров'я прямо залежить від того, з яких кормів складено щоденний раціон. От і все. Якщо відео було для вас цікаве і корисне, то підтримайте мої старання лайком. Напишіть в коментарях під відео, чи годуєте ви хвоєю своїх вихованців, чи ні. А також підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!